Сон в Україні – це складна тема. Певний час були дуже популярні беруші. Можливо, багато хто з вас мав досвід користування такими, але як щодо беруш-навушників? Вітаю, піпли! Продовжуємо досліджувати незвичного формату навушники, і сьогодні в нас на огляді Sanach J20S. Це навушники для сну, буквально. Згодьтеся, звучить цікаво, бо як мінімум незвично. Вони супермаленькі, з неймовірно м'якого матеріалу і створені, щоб заснути. Так, це TWS навушники для сну, і зробила їх знову ж таки компанія Sanach. Ми вже бачили навушники кліпси з тістковою провідністю, тепер навушники беруші. Давайте розбиратися, чи реально з ними краще спиться, що це за 66 режимів білого шуму, для чого вони, тож протисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Приїжджають в ось такому пакуванні, колір в мене білий, всередині кейс у формі яйця, досить кумедний. Під ним мануали, кабель зарядки Type-C на Type-A та 3 пари запасних вкладишів різного розміру. Відразу зазначу, що матеріал у них якийсь невагомий, прям класний, що зрозуміло, бо нам в них спати пропонують. Але одразу кажу, це не чергові TWS навушники для шумних маршруток, хоч вони з такою задачею, певно, і справилися. Це зовсім інша концепція. Тут ставка зроблена не на просто шумоізоляцію, а на спокій та невагомість, коли їх слухаєш, причому в прямому сенсі, бо велику роль тут відіграє додаток, де серед вбудованих треків є і шум хвиль, і дощ, і шелест листя, і всілякі медитативні штуки, які допомагають заспокоїти мозок після важкого дня. Але про звук поговоримо далі. Почнемо з конструкції, а радше кейса. Він матовий, приємний на дотик і, не побоюся цього слова, досить дорого відчувається. Хороший магніт, прямо таки якісний. Якщо відкрити, бачимо два маленьких навушнички. І ось тут зустрічається основна логіка Sanach J20S. Вони максимально компактні, м'які і майже непомітні, як оці рації секретних агентів, на фоні яких кейс відразу стає величезним. Звісно, вони мають маркування і також магнітяться, до того ж досить кріпко. Виконані з гіпоалергенного силікону, приємного до шкіри, який має не натирати і не тиснути, навіть якщо спати на боці. З цим я можу поспорити. Я не звик спати з берушами, тому все одно відчував їх. Проте, звісно, це не рівень TWS по розміру. На боку спати можна. Вони досить глибоко сідають, саме для цього передбачені спеціальні ручки, аби легше витягти було потім. До речі, називається це бавовняна хмара, за словами маркетингу. Віддам належне, що вони не випадають, не дряпають та не тиснуть. Сильно багато про їх форму не скажеш, адже загалом це просто пупиркоподібні навушнички, на яких ззовні бачимо лого, маркування та навіть індикатор стану лишили. Він є і на кейсі, теж такого благородного голубого кольору. По вазі взагалі невагомі. Перед тим, як говорити про цільове призначення, саме сон, варто сказати, що це непогані такі TWS навушники. Це важко зрозуміти по опису на тому ж AliExpress, але це непогані навушники в плані звучання. Так, тут не буде раю для аудіофілів, знову ж таки, але 6-мм динаміки тут звучать добре, як для такого форм-фактору. Звук деталізований, чистий, комфортний. Я б сказав, що мене здивувало, бо я думав, тут чисто можливість шум моря послухати завезуть. Але за рахунок фізичного шумозаглушення до 24 дБ звук прямо хороший. Завдяки цим м'яким силіконовим амбушурам вони майже повністю закривають вушний канал. Це не активне шумозаглушення, але ізоляція реально працює, що знову ж таки треба саме для сну ніби як. Але і якість звуку від цього теж зростає. Підключення Bluetooth 5.3 плюс підтримка aptX. Не скажу, що працює бездоганно, час від часу були розриви між правим та лівим навушником, з чим це пов'язано, сказати не можу. Є навіть мікрофон. Працює нормально, але знову ж таки це не девайс для робочих дзвінків, тут інше призначення. І ще важлива штука – керування через фірмовий додаток. Налаштування, еквалайзер, гучність, режим сну. І з цього моменту давайте детальніше про найцікавіше – фішки сну. Sanach J20S, як я сказав, мають власний додаток, де є модуль для сну. І це не просто плеєр з мелодіями, це цілий набір функцій. Понад 66 варіантів білого шуму. Дощ, вітер, океан, камін, навіть пульсація. Все, щоб знайти той звук, під який ти засинаєш найшвидше. Можливість регулювання еквалайзера під себе. Хочеш більше високих, хочеш мінімум, тут все налаштовується. Таймери, щоб автоматично вимикати звук після певного часу, або коли ти вже заснув. І ще крута річ, коли система розпізнає, що ти заснув, вмикається режим наднизького енергоспоживання, щоб не витрачати заряд даремно. У результаті ми маємо до 8 годин автономної роботи, і працює це круто. Окрім стилізованості, звучить це якісно, і саме з таким форм-фактором стає саме дієво. Бо в них можна спати як в берушах, але з фоновим дощем чи легкою грозою, наприклад. Повторюся, там купа сценаріїв вітру, дощу чи шелесту листя. До речі, класна річ для йоги, просто релаксу. Звукові сцени – однозначна фішка моделі. Захисту від води тут немає, але зважаючи на призначення, це
це логічно. Це домашній гаджет, ще й досить вузькоспеціалізований. Щодо кейсу, ще не сказав, заряджається через USB-C, дуже легкий і просто файний. Виглядає дійсно як яйце. Вистачає на ще кілька повних зарядок. Підсумовуючи, Sanak J20S – це інструмент саме для якісного сну. Так його позиціонує виробник. І якщо вам важко заснути або сон чутливий, штука класна, особливо якщо ви звикли до беруш і хочете апгрейднутися на щось більш уніфіковане. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Не забудьте про вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.